У Сторожинці двоє молодих хлопців стрибнули з 6-поверхівки. Один з юнаків загинув на місці, за життя іншого зараз борються лікарі. Двох учнів Сторожинецької гімназії, котрі намагалися покінчити життя самогубством, знайшли зранку 16 лютого біля недобудованої багатоповерхівки. Хлопець, котрий вижив, був без свідомості, його із політравмою і переохолодженням шпиталізували до лікарні. Ймовірно, школярі пролежали там усю ніч. У ході розслідування правоохоронці знайшли передсмертні записки юнаків. Фактів їх участі в групах смерті не встановлено. Також стало відомо, що юнаки між собою товаришували та обговорювали ідею вчинення самогубства. Постраждалі з благополучних сімей та на обліках в правоохоронних органах чи соціальних службах не перебувають.